Як ви ставитесь до того, що росіяни або білоруси можуть, ймовірно, взяти участь в Олімпійських іграх цього року? Як я ставлюсь? Ну, негативно, звісно, ставлюсь. Це був би такий, скажімо, додатковий санкційний крок зі сторони світової спільноти, якби вони якимись, не знаю, способами бюрократичними змогли заборонити російським спортсменам брати участь в Олімпійських іграх. Нахер вони там старались? Це ще невідомо, ну, звісно, ні, ну погано я ставлю до цього, як ж. Вони не повинні там мати участь в цих іграх. Ну, що там. Якщо вони матимуть участь, Україна відмовиться, я вважаю, що це вірно. Росіяни давно повинні консолідувати у суспільстві. Ну і в принципі, чому ми не даємо їм досі змогу щось робити у світі? Я не знаю. Ну, це суспільство, воно не розуміє важливості того, що ми робимо зараз в Україні. Тому тут тільки суспільна думка. Якщо українці будуть вставати і не мовчати, то добре. Тобто ви не підтримуєте того, Ні, щоб вони звісно. брали участь? Я вважаю, що росіян потрібно аналізувати, і мені некомфортно з ними жити і спілкуватися. Поймите то, что человек готовился к этому всю жизнь, это цель его всей жизни, и ломать жизнь никто не имеет права. Пускай они выступают за себя, но не за страну. Не нужно мешать страну и личность. Гарне запитання. Одну мить. Почнемо з того, що Олімпійські ігри я не дивлюся. Тобто вони мені з самого початку були нецікавими, тому коли ставить мені це запитання, перше, що я роблю, це піднімаю це питання для себе вперше, напевно. Далі. Я думаю, що Олімпійські ігри не є політичною подією, вона є насамперед спортивною подією, тому, можливо, участь білорусів і росіян в цих іграх нічого із політичного боку не означає. А з іншого боку, оскільки умовами можливості проведення Олімпійських ігор є деяка політична, економічна, в тому стабільність країн, у межах котрої проводять ці ігри, в тому числі і військова, тобто що там немає ворожих військових на території цієї держави, я думаю, що було би логічно, або, скажімо так, із етичного боку слушно обмежити росіян в участі в цих іграх, тому що вони самі порушують територіальну цілісність інших держав. І тому, в перспективі, вони могли би навіть зазіхатися на можливість проведення самих Олімпійських ігор. Тобто, моя відповідь така, на котрий бік схилитися, я думаю, що на бік політичної цілісності, тобто на бік другої відповіді, що росіян варто було б обмежити. Тому що вони самі зазіхаються на політичну цілісність інших держав, що підважує паритет їхньої участі в цих іграх. Ось так. Особливо, можливо, враховуючи те, що їхні спортсмени, які мають їхати, вони мають військові звання. Я про це не знав тоді, тим більше. Тобто це вже порушує умову тієї першої відповіді, яку я називав, а саме, що політика і спорт розмежовуються, тобто росіяни самі ці дві царини перемежовують. Відповідно, їх варто було б відмежувати від цих ігор. Я не дуже усвідомлюю, де воно саме буде, в якому місті і де це воно буде. Але я вважаю, що ні білорусі, ні росіяни не повинні там бути. Це просто безперечно, це ненормально буде, якщо вони будуть участь брати. Треба якось, якщо відсторонитися, то в усіх галузях, і в тому числі і де спорт. Я тільки за це, щоб їх там не було, звичайно. Я думаю, що це дуже погано, я негативно до цього ставлюся, тому що я вважаю, що країни, що вже визнані кількома державами-терористами, просто не можуть брати участь у Олімпійських іграх, оскільки, хоч і кажуть, що спорт має бути поза політикою, я вважаю, що все ж таки Олімпійські ігри – це один із найвпливовіших інструментів у світі, коли усі країни змагаються одна із одною, це дуже потужний політичний інструмент впливу, щоб показати, яка країна сильніша, найспритніша і найкраща. І, звичайно, я
вибачте, я забула слово, погано ставлюся до того, що Росія і Білорусь взагалі можуть брати участь у будь-яких міжнародних змаганнях. If you have some questions that are interesting for you to hear from Ukrainian people, you can text this in comments.